28 серпня православні християни України вшановують Успіння Пресвятої Богородиці. В народі його також називають Перша Пречиста. За церковними переказами, це свято закінчення людського життя Діви Марії та її вознесіння на небо до свого Сина Ісуса Христа. Існує давня прикмета, якою буде погода у цей день, такою буде і осінь. На наступний день після Усипіння Богородиці святкують Горіховий Спас.